Шановні друзі, повертаємося до гри. Склад колективу Авенга. Авенга діє у таких от... стає найкращим бомбардиром змагань. Зараз момент, пробуває смага. В новому екіпіруванні, напевно, не будемо рекламувати, скажімо так, брендинг той, у якому завітав. Малецький пробуває з розворотом, Малецький м'яко намагався прикинути Нікон. Малецький. Малецький просувається перед, Малецький пробуває. Батько. Павлів просувається перед, Павлів вдаває, зустрічає і забиває на останній секунді, щоб ви собі розуміли, першого тайму смага. Ось це так психологічний удар зараз по амбіціях Глобалові. Шановні друзі, повертаємося до гри між командами Avenga та Global Logic. Остаточно не продемонстрували того, на що ми розраховуємо, те, що вони вміють. Зараз забиває Патько. 2-0 рахунок у цьому протистоянні стає. Так дуже і дуже швидко у другому таймі шокує забитим м'ячем. Перехоплення Донгу Куена, йде перед Куена, передача непогана, Січко, Січко, бравісмо, тут як маестро зіграв Січка. Ніконенко, Ніконенко, закидання вперед здійснює, Ніконенко, Павлюс, не забиває Павлюс. Насила цей постріл 10-го номера команди Global Logic, Єжелий, Єжелий, що тут пробиває навіть Єжелий, десь так на... Зараз забиває, забиває все-таки команда Авенга, 3-1 рахунок у цій грі. Хоплення, Єжелий зараз вихід віч, навіть від нього Єжелий пробиває точність. Тато, чекаємо наступного зимового чемпіонату, чекаємо нових перемог не тільки на футзальних майданчиках, але й на полі бою для нашої України. Слава Україні, слава героям!